нас це екологічний фестиваль, створений для привернення людей, уваги людей до проблем екології. В нас на фестивалі ярмарок є, де продають вироби своїми руками. В нас, власне, є вироби з газет перероблених, дуже гарні. Також це розпис хною, розпис аквагриму обличчя дітей та концерт. І потім в нас буде показове тренування від команди Луцької Бізони. Це американський футбол. Основне завдання фестивалю – привернути увагу людей до проблем екології. Також ми плануємо надалі робити якісь проекти. Це, наприклад, навчити людей сортувати сміття. Тобто Чистофест – це як перший крок до наступних змін подальших.